Від ракетної атаки оговтується і Новомосковськ на Дніпропетровщині. Вибуховою хвилею там перекинуло маршрутне таксі. Пасажири заледве врятувалися. Майже 30 людей зазнали поранень, зокрема 5 дітей. Пошкоджено десятки будинків. Більше про наслідки російського обстрілу розкаже моя колега Олена Мендалюк. Щоб їм таке саме було. Що ми просто мирні люди. І нам рушать дома. І все. Пані Тетяна не стримує емоцій, бо напередодні вранці російська армія завдала ракетного удару по її рідному місту Новомосковську. Ворожа ракета поцілила поряд із п'ятиповерхівкою, де проживає жінка. Каже, тільки недавно замінили вікно, а воно тепер перетворилося на купу скла. Хорошо, що був балкон приоткритий і вибило вікно це в спальню. А так би було, не знаю, що тут би полетіли б усе. Потужна вибухова хвиля буквально потрощила приватні будинки. Вікна вирвані з рамами, вибиті двері, зірвані дахи. Місцеві вивозять дітей зі зруйнованих рідних домівок. Було дуже страшно, одного можу сказати. Дуже страшно. Ніяк не за себе, як більше за дітей. А зараз де діти? Діти зараз у батьків, тому що ну, хоч тепло, не так, як тут. Понівечено також адмінбудівлі, дісталося й приватним підприємцям. Серед постраждалих – магазин пана Миколи. Розвалили мені пол криші, дірка тут, дірка там, 10 окон вибило. На дворі лютий мороз, постраждалим видають листи ОСБ, аби тимчасово затулити вікна. Зараз перше завдання – забезпечити помешкання для того, щоб там зберегти тепло. Тобто зараз всі ті прогалини, які там виникли у зв'язку з цим обстрілом, усувають комунальні служби. А це світлини того самого маршрутного таксі, яке опинилося в епіцентрі ракетного удару. Вибуховою хвилею машину перекинуло. Пасажири заледве встигли врятуватися. Загалом внаслідок ракетного удару у Новомосковську постраждало 27 людей, серед них 5 дітей. Троє дітей госпіталізовано до нашої лікарні в задовільному стані з діагнозом струс головного мозку. Двоє дітей відправлені до обласної клінічної дитячої лікарні з діагнозами черепно-мозгова травма перелом нижньої щелепи дитини в одної і в другої дитини ураження обох очей. Нині в лікарняних стінах залишається 11 пацієнтів. За словами медиків, їхньому життю вже нічого не загрожує. З Дніпропетровської області Олена Мадалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».